першу чергу хотів би сказати, що те, що відбулося в місті Києві по обранню директорів шкіл, це безпрецедентно. І це дуже правильно. По контрактам, по набору на вибірній основі директорів шкіл, нам з цього питання треба просто прийняти відповідне законодавство. Тому що зараз це питання не врегульовано нічим, і нам треба допомогти органам місцевої влади, щоб це була абсолютно чітка, зрозуміла формула. Який механізм конкурсного відбору, які тести, яка процедура і який процес прийняття рішення. Ви сильніші не тільки тому, що ви виграли конкурс, а ви сильніші тому, що я почитав багато ваших резюме, що ви писали, коли ви йшли на конкурс. І я був з приємністю вражений тим, наскільки ви маєте, знаєте, ви маєте волю, ви маєте бажання змінити. Ви маєте візію. Кожен з вас має візію. І те, що ви взялись за цю настільки складну справу, тому що ця справа стосується майбутнього країни. От кожну дитину, яку ви виховуєте, з такої дитини може бути Нобелівський лауреат, може бути майбутній командувач українськими військами, може бути майбутній президент, майбутній прем'єр, майбутній найкращий лікар в Україні, найкращий фізик. Тобто в ваших руках майбутнє країни. Я вас щиро вітаю з вашим професійним святом. З Днем працівника освіти, з Днем вчителя. Я вам дуже дякую за те, що ви взяли таку важку ношу. Я вам дуже дякую за те, що ви такі щирі і відкриті люди. Ви є надзвичайно приємні, надзвичайно обдаровані. І я певен тому, що в кожній із ваших шкіл буде порядок.